7.30 на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуску новин у студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Доброго ранку. Сьогодні вночі, повідомляє прес-секретар управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк, у Хмельницькому зафіксували одного водія, що керував авто на підпитку, та одну дорожню транспортну пригоду без травмованих. Наразі патрульні розшукують водія, котрий зник з місця події. На службу 102 надійшло 45 викликів. За словами Романа Мартинюка, більшість із них стосувалась порушення тиші та розпиття алкоголю в недозволених місцях. Патрульні виявили більше 40 випадків порушень правил дорожнього руху. За ніч, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Хмельницького перинатального центру Катерина Юхимук, народилось троє дітей. З них два хлопчики та дівчинка. Найбільша вага новонародженого – 3 кг 550 грам, найменша – 2 кг 450 грам. Весняні тижневі канікули від сьогодні розпочались в усіх комунальних навчальних закладах міста. Таку інформацію журналістам надала заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міськради Світлана Губай. За її словами, канікули триватимуть до 31 березня включно. Світлана Губай додає, у закладах середньої освіти навчання перенесли з 1 квітня понеділка на 6 квітня суботи. Одне порушення зафіксували судді на відкритому чемпіонаті міста з канікросу в Хмельницькому, розповідає співорганізаторка змагань Наталія Кушаба. За її словами, спортсмени разом з собаками бігли дистанцію 400 метрів. За призові місця змагались учасники віком від 17 до 53 років. Більше бачила Анастасія Олексюк. Поліна Старожук разом зі своєю собакою Ларіоні породи Кадебо посіла перше місце. Каже, до чемпіонату готувалась щовечора. Ну, ми взагалі кожного вечора з ним просто бігаємо по 2 кілометри, тому що якби собачка така серйозна і треба, щоб він не набирав лишній вес. То ми бігаємо просто кожного вечора 2 кілометри, тому сьогодні якби як такового тренування немає постійного. Тобто просто для себе пішли, пробіглися і все. Три жінки та 6 чоловіків змагались у 2 категоріях, розповідає головний суддя змагань Тетяна Щепінська. Спортсмен владелец біжить зі своєю собакою. Господар спортсмен біжить зі своїм собакою. Собака за правилами біжить попереду і тягне свого господаря. Допомагає йому швидше пройти перепони. Перша бігла східноєвропейська вівчарка, друга – Поліна з Кадебо. Цікава порода. Буде бігти американський стаффордський тер'єр, буде бігти бельгійська вівчарка, ну і знову ж таки німецька вівчарка. Учасник змагань Олександр Молодоженя разом із собакою Куртом породи німецька вівчарка декілька років займається канікросом. Професійно не виходить, ми всі на роботах, а в вільний час по вихідним ввечері гуляємо, заодно можна побігати з собачкою. Сьогодні більш-менш пробіг нормально, собака хорошо тягнула. На початку, в кінці він теж трошки втомився, розслабився, і я, але трошки легше, ніж восени бігали на 800, там тяжче. За словами Тетяни Щепінської, на змаганнях з канікросу трапляються порушення. За це власників собак штрафують. Цього разу учасника попередили. Одну із таких. Одне з порушень – це тоді, коли собака бігти не хоче або біжить позаду господаря. Тоді його штрафують. Може бути таке, що йде з траси і не повертається. Штрафується. Не можна наказувати собаку, грубо з нею поводитись. Не можна лаятись до собаки та давати їй ласощі. Співорганізаторка чемпіонату з канікросу Наталія Кушаба каже, такі змагання у місті проводяться втретє. За її словами, забіги мають на меті зблизити господаря та собаку. Зараз третій рік ми все ж таки ще запланували мінімальні забіги, це 400 метрів, далі буде 800 метрів. Оскільки тільки весна і люди, і собаки засиджуються взимку, вони не можуть бігати на якихось великій відстані, тому ми починаємо завжди рік з найменшої відстані. Це 400 метрів для того, щоб долучити. Долучити максимум і показати людям, що з собакою можна не тільки в квартирі спілкуватися, але й можна досягати якихось певних результатів. За словами Наталії Кушаби, наступний забіг на 800 метрів відбудеться восени. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Дві команди з Києва посіли перші місця на всеукраїнському кубку ШОС з комплексу охоронно-захисних програм «Відсіч» у Хмельницькому, розповідає організатор Валерій Трембач. За його словами, собаки змагались за 2 програмами – супроводжуюча та охорона. За призові місця у 2 категоріях змагались 50 собак, 8 із них – з Хмельницького. В цьому приймали участь силові структури – Національна гвардія України, Національна поліція і Головна виконавча служба. Точно так само приймали участь цивільні особи, які є учасниками Кінологічного союзу України. Плануємо таке проводити щорічно, щоб це стало вже такою традицією. Це вже була така традиція.
Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:00. Побачимось!